Дитячий майданчик на вулиці Моцарта громадська організація реставрує не випадково, адже у сусідньому будинку жив покійний Андрій Федчук. І як каже голова фонду Сергій Федчук, така акція є лише продовженням тих добрих справ, які колись робив його брат Андрій. Він був дуже близькою людиною для всіх мешканців нашого району і дуже багато робив добрих справ для нашого району. Не тільки для Моцарта, але в принципі для нашої всієї Коломиї. Ми працювали до цього часу ще в інших місцях Коломиї, робили, прибирали парки, допомагали нашому кінотеатру, також зустрічалися з школами-інтернатами різними, допомагали їм, також зустрічалися з Caritas, теж там робили, допомагали. Тобто, в принципі, це не єдина і не перша акція, яку ми зараз робимо. Це, можна сказати, вже напрацьована дорога, по якій ми хочемо йти. Зараз благодійники бетонують доріжки, реставрують альтанку, роблять гойдалки та лавочки. Все це своїми силами та коштами. Допомагають їм у цьому також міські депутати. Ми з фондом пам'яті Андрія Федчука тісно співпрацюємо. Ми завжди стараємося всі акції проводити разом, де можливо, підкладаємо свою допомогу. Ну і основна мета – залучити молодь до цього, тому що якщо молодь своїми руками забезпечує в своїх мікрорайонах самий порядок, то після цього вони не то, що там не смітять, не ламаються, а вони ще роблять зауваження іншим, хто це робить. І, мабуть, таким шляхом, таким способом можна не за день, але десь пройде час і, можливо, наше місто будуть про нього говорити, що там не смітять, а не тільки чисто. До реставрації майданчика долучився навіть 9-річний Валерій Федчук, племінник Андрія Федчука. Я допомагаю своїм батьком робити дитячий майданчик. Складав плитку і замітав. І хоча робота кипить, однак самі організатори дещо засмучені через байдужість мешканців сусідніх будинків. Кажуть, якби люди долучились, то майданчик вже давно б був зроблений. Ми би хотіли звернути увагу наших жильців, наших будинків, всіх будинків, тому що ми не будемо зупинятися тільки на цьому майданчику, але й будемо продовжувати далі працювати на інших майданчиках, щоб вони приймали посильну, так би звертали увагу на це, щоб приходили, щоб допомагали. Тому що своїми силами ми можемо багато зробити, але якщо ми будемо разом, то ми зможемо більше зробити для нашого містечка, для нашого району. Мар'яна Мацьків, Ігор Кофлюк, програма «Події», НТК.